програма «Важливо про» і ми у прямому ефірі. Хочу нагадати нашим глядачам, що продовж години ви можете телефонувати нам у студію за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки безкоштовні. Віталій Малахов – театральний режисер, художній керівник, директор Київського драматичного театру на Подолі, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка в галузі мистецтва. Народився у Львові, розпочав свою творчу біографію у 1977 році на українському телебаченні. Трупа Малахова неодноразово презентувала театральне мистецтво України за кордонами нашої держави. У США, Великій Британії, Італії, Мексиці, Фінляндії, Греції та інших країнах. У доробку театра понад 60 вистав. Пане Віталію, ми вам вітання. Добре. Наразі тривають репетиції на Подолі вашому театрі. Це вистави «Сірі бджоли». У головній ролі буде Богдан Бенюк, так? Бенюк і Сергій Бойко. Скажіть, там, власне, дві головні ролі. Скажіть, будь ласка, коли буде вистава вже прем'єра? Сподіваюсь, що в першій декаді грудня. Сподіваюсь. Справа в тому, що ми кілька разів переносили прем'єру в зв'язку з тим, що Богдан Михайлович зараз знімається десь в Карпатах у фільмі, і вони то чекали сніг, то потім несподівано випав сніг, і у них трохи затягнувся період. Але я сподіваюся, що з 20 числа листопада, навіть жовтня, ми почнемо репетиції такі планові і завершимо їх десь до... До грудня, так? Да, да. Скажіть, будь ласка, для тих, хто не знає, можете розказати, в чому конфлікт взагалі «Сірих бджіл» Андрія Куркова? Вся книга Андрія Куркова, вона більша, ніж вистава. Вистава – це перша третина книги. Тому я можу розповісти, про що перша частина, про що, власне, п'єса. Хоча п'єсу написав сам Андрій Юрійович. Про що вона? Вона йде... Там дуже проста історія. Я, так мовити, не хотів би моралізувати, але там дуже проста історія. На сірій зоні між українськими і ДНРівцями знаходиться село невеличке, в якому лишилося два будинки, в якому живуть двоє людей, досить літніх, які з дитинства були, ну, власне, не ворогами, але не приятелями. І ось історія про те, як, що там відбувається, і як вони стають друзями, як, ну, навіть не друзями, це дуже важко, як змінюються їх стосунки, по-перше. По-друге, як змінюється, ну, от, сам Сергій Сергійович, якого грає Богдан Михайлович, це людина, яка на початку вистави, так би мовити, позиціонує себе як нейтральну людину, яка не хоче втручатися ні в політику, ні у війну, ні у що. Він знає свої вулики, шість вуликів, і проблема починається з того, що мед стає гіркуватим, тому що взриваються міни, і тому що на квіти осідає порох, і він, власне, думає лише про бджіл. Але так стається, що зовсім вільним від політики, від війни бути не можна, і він втручається в це, не сподіваючись, що він в це втручається, і, ну, змінюється його характер, і його, і цього його партнера, антипода Пашки. От. Скажи, будь ласка, пане Віталію, а як втрутилась війна взагалі у життя театру вашого? О. Ну, я вам скажу, що, по-перше, ота історія з будівництвом театру мала, ну, значною мірою театр такий, тому що він побудований в такий час. Розумієте? Я вважаю, що некоректно нам зараз будувати з вензелями, квіточками і сонечками. Театр має такий вигляд, який міг би виникнути театр у часи війни, будемо говорити. По-друге, ну, ми весь час, так би мовити, ми випустили, здається, в 13-му чи в 14-му році «Вічно живі».
І ми грали його і в Києві, і у Львові. Ми випустили Чапика «Мати». Це вистава, власне, про війну. Ви знаєте, у нас не було такого, я зараз намагаюся згадати, щоб хтось загинув безпосередньо, ось загинув або там щось сталося. Але безумовно, воно, ну я ж кажу, воно не може не втручатись. Це і глядач змінився. А як змінився глядач сьогодні? Ви знаєте, молодь стала патріотичніша, будемо говорити так, і це стосується і мови, це стосується і інтересів, це і стосується світогляду. Це може не стосуватись безпосередньо, скажімо, пострілів, але змінився глядач. Можливо, навіть несподівано, знаєте, люди почали дуже хотіти бачити комедії. Тобто вже не обридли? Так, тому що втомлюються протягом дня з інформацією, страшною інформацією. Вони, звичайно, хочуть прийти трошки. І я вважаю, що це нормально, що це теж це наша, так сказати, наша позиція, що ми, власне, маємо піднімати дух. Розумієте? Глядачу, так? Да, який втомився вже від цього всього. А що наразі зараз актуально ставити? Це складне питання. Ви знаєте, я кажу, по-перше, звичайно, комедії. Всі комедії дуже добре сприймаються. По-друге, ми провели такий маркетинг і подивились, що читають кияни, наприклад, по всіх бібліотеках міста Києва. І виявилось, що таке місто дуже читаюче. І от ми, власне, взяли Оруела 1894, тому що це одна з улюблених книг киян сьогодні. Дуже багато читають з іноземців, читають Бредбері, читають Гесе, читають... багато. З українців Забужко, тот же Курков. Будемо говорити так. Сьогодні люди спрямовані на хорошу літературу. Це на відміну від того часу, коли, знаєте, всі кинулися в серіали, зараз вже люди хочуть серйозну літературу, щоб трошки мислити або сильно мислити, щоб... Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що артисти вашого театру дуже затребувані в кіно і серіалах? По-різному ставлюсь. Ні, звичайно, я радий, що вони багато знімаються, і я це навіть якось підтримую. Тобто ми запрошуємо на вистави кастинг директорів, тому що завдяки цьому і театр стає популярнішим, і, по-друге, все ж таки не будемо про це, можна говорити, що це фінансові питання, тому що все ж таки на сьогоднішній день гроші акторські – це дуже невеликі гроші. Дуже невеликі. Це середні гроші, будемо говорити. А з іншого боку, я погано ставлюсь, тому що іноді я не можу навіть репетицію звести, тому що із 40 чоловік з трупи там 23 на зйомках. Але ми намагаємось так, оскільки я їх підтримую, вони підтримують мене, тому що ми там намагаємось заздалегідь, щоб вони давали свої плани. Дякую кіно, вони там хтось підтримує, вибудовують свої зйомки трошки під вистави. А скажи, будь ласка, як наразі бути нашим актором, яких годувала Росія? У серіалах російських, а наразі з цією ситуацією? Ви маєте на увазі, вибачте, яких годувала? Ви маєте... Російські серіали. Як бути нашим актором? Які там знімалися? Так, так.
Не знаю, я думаю, що це на совісті кожного. І я не можу зараз. По-перше, я не дивлюсь російські серіали. Ну і українські не дуже багато. А по-друге, знаєте, от мій дуже близький товариш Саша Ігнатуша, він в «Сватах» там так. головну роль, здається, чи одну з головних грав. Я його знаю як ну, майже націоналіста. Тобто дуже твердого, будемо говорити, українця, за його ідеалами. Те, що він там знімався, ну, по-перше, він же, коли все це починалось, щось не знали. Але це в кожному разі, я вважаю, що це особисте і досить складне питання. Тут не можна, на мій погляд, отак от говорити, що ті, хто знімаються в російських серіалах, це хороші. Погані люди, а хто не знімається, там, я знаю, що Анатолій Георгійович Хастіков, він знімався в якомусь десь серіалі, там, треба було щось сказати про Україну погано. Я сказав, я не буду це грати. Ну, от. Чи може існувати театр без держави? Взагалі, як наразі підтримує держава вас? Ну, ви знаєте, я вам скажу, що той театральний бум, який сьогодні існує у Києві, я взагалі вважав, що це існує у всій Україні. Але зараз я бачу, що це лише у Києві. І я не заради компліментарності маю сказати, що значною мірою в цьому нам допомагає Департамент культури КМДА. Перш за все тим, що будується театр, ремонтується театр. От ми зараз приїхали з Львова, я просто жахнувся. Ви знаєте, у Львові театр Лесі Українки ну, в страшному стані. Ми там були на фестивалі. Театр Зеньковецької в страшному стані. Ми навіть минулого року їздили, там відіграли виставу «Вічно живі» і передали гроші благодійні. В театр для того, щоб там, тому що ну, просто страшно. Я знаю, що в Одесі закривається театр «Василька», єдиний український театр, тому що там щось пожежні умови не збережені. І ТЮЗ, ну це жахливо. А як, ну, ви знаєте, нам допомагає держава траншами певними. Чи могли б ми існувати взагалі без допомоги? Це складне питання, тому що там є такі похибки. Бо, наприклад, приміщення належить державі, громаді міста Києва, але утримуємо його ми. Якщо б це утримувало місто, мені б не потрібні були якісь дотації, я міг би за свій рахунок платити зарплату людям. І там ще буду. Зараз ми платимо ну, значні кошти. На утримання будинку. Тому там ну, це важко сказати, тому що на що давати державі, на що не давати, на що місту давати. Пане Віталію, ви згадали про благодійність. А скажіть, будь ласка, звідки з'явилась ідея спектаклю з метою благодійності дітям? Звідки беруться діти, ви маєте на увазі? Ні, спектакль був з метою благодійності. Ну, це звідки беруться діти, вистава так, з назвою. Так, назва так. Да. Ну, знову таки, історія дуже довга. Історія така. Колись був такий провайдер Life, телефонний. Так. І вони до нас звернулися, що вони хотіли б провести там 6 чи 5 вистав благодійних по Україні. Але вони не знали, куди ці гроші посилати. Ну, просто у них в проєкт входило це. І ми тоді з ними спільно зробили цю виставу. І проїхали 27 міст України. І дійсно передали значні кошти. На той час це були там якісь 1,5 мільйона. Але знову ж таки ми це віддавали в більш приватні. Безпритульним, так? Да, більш приватні, такі навіть християнські будинки. Центри, тому щоб не змішувати ці гроші, і дуже часто ми навіть вже визначивши цю історію, ми вже передавали навіть не гроші, а, наприклад, вам потрібні холодильники, давайте ми передамо холодильники. Ну, тому що все одно.
А зараз ми продовжуємо. У нас це великий проект питання благодійності. Це ми, по-перше, у нас є квитки лояльні на кожну виставу дешеві, хоча у нас найдорожчі квитки, я думаю, що в Києві, а може і в Україні на вистави. Але у нас обов'язково є 50 квитків таких. Потім ми працюємо з людьми з поганим зором, з людьми з поганим слухом. З вадами слуху. Да. З вадами слуху. Ну, ви, напевно, знаєте, що у нас там єдиний театр, де є ліфт для людей з обмеженими можливостями. Да, можливостями. І навіть у нас зараз на сцені вони можуть грати. Ну, намагаємось, тому що. А яке воно сьогодні покоління молодих акторів? Якщо порівняти з вашими роками. Знаєте, воно дуже хороші, в основному хороші люди, актори і молоді люди, і талановитих дуже багато, але можна сказати про зацікавленість цю професії, їм не вистачає часу. Значна маячня, тобто щоденний пошук фінансів. Темпоритм інший наразі в житті. Так. І тому в наш час я міг там собі дозволити там робити якісь тренажі. І ще ми намагалися в нашому театрі, і зараз намагаємось це робити. Але реально ми цього не можемо робити. А як ви вирішили стати актором? А я не актор, я режисер. І ви це вашої передачі не вистачить, щоб розповісти. Я ніколи не хотів бути ні режисером, ні актором, не любив театр і не займався ним. Да, це випадково. А ким ви хотіли бути? Фізиком. Да, я навіть займався в класі фізичному і сподівався поступати в університет Шевченка. Я і зараз дуже люблю там з електрикою возитися, з всякими вдома пристосуваннями всякими. Пане Віталій, скажіть, будь ласка, останнє запитання. Як змінюється наразі театр на Подолі? Ви знаєте, як він змінюється? Він змінюється завдяки тому, що у нас був такий, така вистава «Вертеп». Угу. І вона була нашою візитівкою такою, ми її возили і за кордон, і скрізь. Там перша частина пов'язана з царем Іродом і побиттям немовлят. Угу. І я хотів в цьому році відновити виставу, там, зробити її варіант. І почав знову думати про цього Ірода. І зрозумів, що він нічого, йому нічого страшного не сказали. Йому сказали, що з'явився той, хто змінить його на троні. Але це його дуже злякало. От я намагаюся, як говорив Горький, видавити з себе раба, от я намагаюся видавити з себе комплекс Ірода. Тому я дуже багато запрошую молодих режисерів. Ми, власне, робимо зараз таку антологію. Власне, всі талановиті – Жирков, Петросян, Галенко, хто ще став у нас, ну, Павлюк, зараз має ставити Уривський, Тамара Трунова. Вони, звичайно, змінюють театр, і театр стає більш різним, і актори знають уже не тільки мій почерк, а вони прилаштовуються до всього цього. І от я думаю, сподіваюся, що він молодіє. Пане Віталію, я вам бажаю молодості, бажаю вам натхнення і бажаю вам успіхів дякую, у всіх ваших дякую, виставах. Дякую. І чекаємо дякую. Вас після вистави «Сірі бджоли» вже наприкінці цього року. Нагадую, що гостем нашої програми був Віталій Малахов. Це режисер, це художній керівник, директор Київського драматичного театру. Також нагадую, що ми в прямому ефірі програми «Важливо про» і хочемо подякувати магазину «Хелена» за наданий одяг для ведучої. Зустрінемось за мить.
Продовж години з нашими гостями ми говорили про те, чи є розуміння у нової влади усього комплексу проблем. Що ще потрібно зробити для того, аби відбулася зустріч у нормандському форматі і на Донбасі щось вирішувалось? Та як змінюється театр на Подолі? Я ж прощаюся з вами до завтра. Зустрінемось о 16:00 у програмі «Важливо про». До зустрічі!